На календаре 19 февраля, пятница, самый лучший день недели, самый любимый по древнерусским поверьям среда. И пятница — два ангела, которые проведут человека и мою соведущую Леночку в рай. Спасибо. Ну, а уша про пятницю кажуть так. Thank God it's Friday. Спасибі, Господи, сьогодні п'ятниця. Або інший варіант. Thank God in Fridays. Щасливих вам вихідних. Легендарная группа The Cure посвятила пятнице одну из самых известных своих песен Friday in I'm in love, извините. П'ятниця, я закоханий, саме так перекладається назва цієї пісні. Можливо, хтось не зрозумів англійської Романа, тому я вам допоможу. Ну, а по-іншому бути ніяк не може. У п'ятницю нехай позитив і хороший настрій сьогодні будуть вашими вірними супутниками і не полишать аж до вечора. Ну, а ми зустрічаємо наших наступних дуже музичних гостей. Зустрічайте наших ранкових гостей. Це бандуристка Наталія Мазур та віртуоз-сопілкар Ігор Мазур, дует «Гармонія». Доброго вам ранку. Доброго раночку. Сьогодні будемо більш знайомитися з вашим дуетом. Він відомий на Херсонщині, безперечно. Але в нашій студії у нас з Романом гостях ви вперше, тому цікаво все. Як розпочався, як склався творчий дует? Що сталося раніше? Відбулася сім'я чи дует творчий? Ну, звичайно, спочатку була сім'я. І досить довго ми якби не думали про те, щоб якось разом творити музику. І так чисто випадково в такий випадок стався, що нам треба було зробити музичне поздоровлення для мого брата рідного. І ми так спонтанно, а давай, кажемо, зробимо таку відеозапис і поздоровуємо його зі тим святом. І коли ми зробили перший наш твір, це була «Неси Галя воду», українська народна пісня, музика була народна, а слова ми придумали свої, такі тематичні якраз. І після того, як ми виступили, ми побачили, що, в принципі, це людям цікаво,